Добрий вечір. У прямому ефірі телеканалу ТВАЙ. Сьогодні про головне. Говоримо про найголовніші події та явища сьогоднішнього дня, 13 лютого, четверга. І для початку традиційно про найпопулярніші новини від нашого сайту tvai.ua. Проти самооборони Майдану відкрили справу. Столична прокуратура відкрила кримінальне провадження щодо незаконного створення у Києві воєнізованих формувань. Міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров обурився вуличною демократією в Україні. Більше половини росіян вважають майданівців екстремістами. Опитування Всеросійського центру вивчення громадської думки. Генеральна прокуратура України погрожує страйкарям невиплатою зарплат. Відомство Пшонки вважає страйк, ініційований ударом сьогодні, незаконним. Петро Симоненко, лідер Компартії України, пропонує внести федералізацію в Конституцію України. Більше новин читайте, головно дивіться на нашому сайті tvai.ua. Опозиція готова сформувати Кабінет міністрів тільки за умови повернення Конституції 2004 року. Про це заявив сьогодні на брифінгу один з лідерів партії «Батьківщина» Олександр Турчинов. Далі цитата. В умовах узурпації влади уряд є в руках президента Януковича, а країні потрібен відповідальний уряд, що самостійно прийматиме рішення. Саме тому першим питанням ми ставимо питання відновлення Конституції, конституційного ладу, відновлення парламентсько-президентської форми влади. І тільки після цього формування уряду народної довіри новою більшістю в парламенті, сказав Турчинов. Про те, яким буде новий український уряд, коаліційно-партійним чи технічним, поговоримо сьогодні з гостями нашої програми. Це Ігор Єремеєв, народний депутат позафракційний, Андрій Павловський, нардеп фракція «ВО «Батьківщина», Ярослав Гінка, нардеп фракція «Удар», Ігор Швайка, народний депутат фракція «ВО «Свобода», Володимир Воюш, координатор економічних програм громадського об'єднання «Український вибір», і Віктор Мачук, представник громадського об'єднання «Третя Українська Республіка». Друзі, я вас всіх вітаю, дякую, що завітали до нас. Ну і запрошую відразу до слова пана Павловського і пана Ярослава Гінку. Будь ласка, до наших піпітрів. І поки ви йдете, подивимося відео. Сьогодні партія «Удар» ініціювала всеукраїнський попереджувальний страйк. Вранці ще колона активістів партії пройшла вулицями столиці, і о 13-й годині мав розпочатися сам страйк, метою якого є, як кажуть активісти, привернення уваги до вимог опозиції, розквартирування МВС у місцях базування, повернення Конституції 4-го року, формування професійного уряду для виведення країни з кризи, а також покарання винних у побитті учасників протестів. Щоправда, у Держінспекції праці сьогодні повідомили, що за оперативною інформацією, всеукраїнський страйк сьогодні не відбувся. Давайте подивимося відео, потім обговоримо, чи був страйк, чи ні, і яка його мета і наслідки. Будь ласка. Героям слава! Київ, вставай! Роботу припиняй! Київ, вставай! Роботу припиняй! Нові дрожі, чітко не виходимо в наше місто Київ. Банду геть! Банду геть! Банду геть! Іде на Майдан і знає, заради чого він стоїть. Покажіть, що ми є. Вони хочуть, щоб нас завтра не було. Але ми є. Банду геть! Банду геть! Революція! Революція! Молодці! Ну ось так, це такий попереджувальний страйк від партії «Удар», пане Ярославе. Чи був цей страйк загальноукраїнським? Ми бачили відео з Києва та Львова. Ви представляєте Львівську обласну організацію партії «Удар», так? Чи були тільки два міста залучені до цього страйку, чи не страйку, до цієї ходи, чи яка взагалі географія протестів? Дякую. Отже, хочу сказати, що близько 900 страйкомів створено по Україні на сьогоднішній день. І сьогоднішня попереджувальна акція, страйк пройшов не тільки на Західній Україні, а також в багатьох містах Центральної України і Східної України. Це так само був сьогодні страйк проведений і в Харкові, і в Дніпропетровську, і в Запоріжжі. Вся Західна Україна і практично вся Центральна Україна. Це можна переглянути, сьогодні дуже багато є і інформації по даному страйку. Дехто вважає, що не можна називати цю протестну акцію страйком, тому що у визначенні як такого немає поняття, коли ми виходимо за рамки трудових відносин колектива і підприємства. Але я вважаю, що це більше, ніж страйк. Це акція громадянської непокори. І якщо влада би сьогодні хотіла, щоб всі казали, що існує певне затишшя, існує
певний якийсь нейтрал на Майдані, і Майдан перетворити в щось таке, яке сходить на нівець, то це їм не вдасться. Насправді, ми сьогодні побачили, що десятки тисяч людей готові виходити і заявляти про свої права. Те, що говорить прокуратура сьогодні, ну, звичайно, вони говорять словами Януковича, що йому не подобається, це поза законом. Насправді, існує стаття 5 Конституції України, згідно того і діють українські громадяни. Пане Андрію, ваша думка, чому «Батьківщина» тоді не долучається до цього попереджувального страйку, акції протесту, ініційованої партії «Удар»? «Батьківщина» приймає і підтримує ці заходи, тим більше, що в усіх страйкомах є представники і нашої партії, і є представники Конфедерації вільних профспілок, де там близькі до нас активісти підтримують зазначену ініціативу. Добре, давай і до стройкому загальноукраїнського входить Ксенія Ляпіна, Олександр Кужель, які представляють малий і середній бізнес-інтереси і давно співпрацюють з цими категоріями підприємств. Зрозуміло. Давайте тоді перейдемо до теми урядової. Я ще одну цитату зачитаю. Віталій Кличко сьогодні заявив про те, що партія «Удар» не входитиме до складу коаліційного уряду. І далі цитата. Ми дуже не хочемо, щоб змінювалися особи, а система залишалася такою самою. Ми багато разів були свідками того, що мінялися одні персонажі на інших, а проблеми, які існують на сьогодні, залишаються, зазначив Кличко. І далі ми говоримо про перезавантаження влади і про баланс влади, який би був можливим під час переходу до Конституції 2004 року. Тільки за таких умов партія «Удар» готова формувати технічний перехідний уряд. Сьогодні, буквально 2 години тому, у штабі партії «Батьківщина» Арсеній Яценюк і Олександр Турчинов давали прес-конференцію з приводу вчорашньої зустрічі з Юлією Тимошенко у в'язниці, у в'язничній лікарні у Харкові, а також щодо перспектив бачення партії «Батьківщина» своєї майбутньої потенційної участі у новому коаліційному чи технічному уряді. Давайте послухаємо Олександра Турчинова і Арсенія Яценюка, потім обговоримо. Ми з наступного пленарного тижня не просто наполягаємо, а це ключова вимога повинна бути нас, як всієї української опозиції, поставити на голосування питання про відновлення дії Конституції 2004 року. Юлія Тимошенко вважає за необхідне формування альтернативного уряду, це уряду Майдану, і абсолютно зрозуміло, що це може бути одним з виходів з цієї суспільно-політичної кризи. В умовах узурпації влади, безумовно, уряд є іграшкою в руках президента Януковича. А країні потрібен відповідальний уряд, який має самостійно приймати рішення і забезпечити їх реалізацію. І саме тому першим питанням, вибачте, ми ставимо питання відновлення конституційного ладу і тільки після цього формування уряду народної довіри новою більшістю в парламенті. Саме такий шлях забезпечить не тільки, скажімо, декларацію формування уряду народної довіри, але забезпечить його повноваженнями і забезпечить його можливістю зупинити економічну кризу в країні. Це був Олександр Турчинов. Пане Андрію, про що говорили з Юлією Тимошенко? Очевидно, що не лише про майбутній уряд, але ще якісь були нюанси, моменти. Можете детальніше про цю розмову, скільки вона тривала і зміст її? Було досягнуто розуміння, то, що треба повернутися до Конституції 2004 року. І було підтверджено, що Юлія Тимошенко, Арсеній Яценюк – це одна сильна команда. І разом з тим, дійсно, Юлія Володимирівна наполягає на тому, що якщо буде дійсно здійснено повернення до цієї нової старої Конституції 2004 року, тоді уряд, якщо буде пропозиція представникам опозиції сформувати цей уряд, то на це вони повинні отримати мандат Майдану, довіру людей, і дійсно, що це повинен бути саме уряд народної довіри. І після цього він вже може дійсно працювати над тим, щоб виводити країну з кризи. Пане Ярославе, а позиція «Удару» щодо уряду народної довіри, і як цей мандат технічно взагалі на Майдані отримати? Тобто, що прийдуть люди, зберуться, чи згодні ви на те, щоб ми отримали мандат Майдану? Хто за? Голосуємо за. Проголосували, пішли на Грушевського формувати Кабмін. Або, якщо не повернуться до Конституції 4-го року, то формуємо альтернативний уряд прямо тут на Майдані. Хто за прем'єр-міністра Яценюка чи Кличка?
проголосували за. Будь ласка, ваша позиція, яка, чи існує спільна стратегія? Ну, я думаю, що стратегія є подібна, і назвати її спільною, мабуть, важко, тому що все-таки ми представляємо різні політичні сили, але кінцева мета у нас одна. Щодо уряду, я вважаю, що опозиція мала би працювати в уряді без Януковича, президента. Ми говоримо про повне перезавантаження системи влади, а це можливо тільки з друстуковими парламентськими і президентськими виборами. Якщо говорити про технічний уряд, то тоді в цьому форматі можна даний варіант розглядати. Але це може відбутися тільки лише тоді, коли ми на наступному тижні переглянемо закон про реабілітацію чи амністію, як народі називають. Ось, тому що цей закон не працює і він не буде працювати. Треба приймати той закон, який був запропонований позафракційними депутатами. Треба повертатися, очевидно, до Конституції 4-го року і тоді переходити до формування технічного уряду. А уже приймати участь у повноцінному уряді можливо тільки після перезавантаження системи влади. Пане Ігор Єремеєв, ви позафракційний. Ви самі вірите в те, що наступного тижня парламент може повернути Конституцію 4-го року? Якщо ні, то що буде далі? Бо я читаю LBUA видання, пишуть наші колеги, що, мовою оригіналу, крупні російські компанії, працюючи в Україні, отримали з Москви команду в 10-денний срок провести всі розчети і вивести із країни гроші. І в Москві вважають, що через 2 тижні Україну настигне дефолт. До цього часу необхідно вивести звідси всі средства, заявив співбесідник видання LBUA. Чи можливий такий варіант? Ні, на жаль, ні. Прізвища немає, але тим не менш. Я вважаю, що... Це буде чергова фейкова новина. Можливо. Я вважаю, що ми сьогодні маємо глибоку політичну кризу. І сьогодні є ключовий момент – це розрив між владою і суспільством. Є абсолютна недовіра. І для того, щоб розрядити ситуацію, треба зробити кроки, влада в даній ситуації повинна зробити декілька якісних кроків, які би сказали, дали б меседж суспільству, що влада зрозуміла помилки і робить кроки на зближення. Одним із таких кроків однозначно є зміни до Конституції. На мою думку, можна було повернутися до Конституції 2004 року, паралельно створити КСК і вносити до вересня місяця зміни до цієї Конституції, щоб її привести до норм, які відповідали б європейським стандартам і всім іншим вимогам світовим або сучасного часу. Таким чином ми дали б можливість людям на Майдані, українському народу сказати, дійсно сьогодні знову ми повертаємось до держави, де є баланс сили. Чи можливо це зробити на слідуючій пленарному тижні? Я дуже хотів би, щоб це відбулося. Заради того, щоб люди зрозуміли, що йде зближення. Але, на превеликий жаль, ті розмови, які йдуть сьогодні ще у Верховній Раді, я не бачу одностайного бачення саме повернення до Конституції 2004 року. На одній зустрічі я сказав юристам, які є на зустрічах, юрист – це така професія, що якщо ти йому сформулюєш задачу знайти проблему, він знайде проблему. Якщо ти поставиш задачу знайти рішення, він знайде рішення. Так от я хотів би, щоб саме влада і ті політичні сили, які сьогодні стоять на різних барикадах, дали спільне завдання юристам знайти рішення. І я переконаний, що тоді в Верховній Раді буде і 300 голосів для того, щоб проголосувати за ці зміни і доказати, що Верховна Рада є найвищий законодавчий орган, і показати суспільству можливість виходу із ситуації. Пане Віктор Мощук, але коротко прошу. Тут дуже проста ситуація. Той, хто хоче щось зробити, він шукає спосіб, як зробити. Той, хто не хоче, той шукає привід, щоб не робити. Але я хочу повернутися до тієї цитати, яку ви навели, стосовно очікуваного росіянами дефолту в Україні. На жаль, це дуже близько до правди. Можливо, це буде не 2 тижні, можливо, це буде 2 місяці. Але в будь-якому випадку сьогодні зрозуміло, Україна своїми власними силами з тією економічною ситуацією, куди її завела чинна влада, не справляється. Росія поки що затримує черговий транш. З боку Європи декларується бажання, але реальних кроків немає. І у зв'язку з цим, оцей може бути тим чинником, який може спонукати прийняти ті рішення, які ще тиждень назад здавалися неймовірними. І, на жаль, Верховна Рада поки що собі суб'єктність не повернула. Не від Верховної Ради сьогодні залежить прийняття рішення. Тому дуже хочемо розраховувати на те, що буде здоровий глузд. І якщо не здоровий глузд, то хоча б переляк –
змусить прийняти радикальні кроки по поверненню до Конституції 4-го року. Я у наших телеглядачів хочу запитати. Надсилайте, будь ласка, смс 067-215-6666 про це запитання. Чи буде, на вашу думку, сформований новий коаліційний уряд наступного тижня в разі повернення до Конституції 4-го року на наступному сесійному тижні, пане Руслав? Я хочу підтримати слова колеги щодо ситуації з економікою. Насправді, частина того бізнесу, про який йдеться, що виводить свої активи, він належить, зрозуміло, кому? Це президент Путін Російської Федерації. Президент Путін, як ніхто інший, знає, що відбувається з економікою країни. Тому він, напевно, і посилає там чи фейкові новини, чи так чи інакше люди це сприймають дуже близько до серця. Ми розуміємо, що Янукович повернувся з зустрічі з Путіним ні з чим. Умова така: ви зараз розрахуйте за газ, а ми, можливо, дамо вам наступний транш цього кредиту. Очевидно, що за газ немає чим розрахуватись, тому сьогодні ми маємо таку ситуацію з валютним курсом, з доларом. Ми знаємо сьогодні, що січень-лютий активно друкується гривня, що так чи інакше веде до інфляції. Ось. І ми розуміємо, що якщо цю ситуацію сьогодні не стримати, не знайшовши інші кошти чи запозичення, ми не втримуємо економіку країни. Ті кошти можна знайти. Представники Європейського Союзу чітко про це сказали. Буде повернена Конституція, буде створений технічний уряд, ми будемо працювати з новим урядом уже в плані фінансування кредитними коштами України. І сьогодні всю повноту, правильно ви говорите, не парламент, в принципі, приймає рішення, а президент Янукович, який несе відповідальність, який приїжджає в парламент і своїх депутатів там товче, щоб вони так чи інакше голосували. І він має розуміти, що сьогодні є політичні протестні настрої. Ну, за два тижні можуть бути голодні протестні бунти. А це і дуже небезпечно, тому що це так чи інакше веде до найбільшого виду ескалації конфлікту. І тоді він точно не втримується вже в своєму кріслі найближчим часом. Я одне смс буквально зачитаю. Короткий вопрос. От я якраз по цій темі, оскільки колега говорить о том, що партія заботиться сьогодні об економічному благі країни, я би хотів спросити, а партія підсчитала ущерб, який українська забастовка може нанести економіці, яка знаходиться сьогодні вже в стані кризису? Звичайно, ми підраховували, я вам в цифрах не буду говорити, тому що я бачу, що ми можемо не порозумітися. Я хочу сказати, що вийшли на вулицю ті люди, які місяцями не отримують заробітну плату, ніяких соціальних гарантій і пільг у них вже немає. Крім того, якщо брати Західну Україну, це і приватні підприємства в основному, і наголошую, це був страйк в обідню перерву. Тому говорити про якийсь злочин чи про якісь втрати для держави ми не можемо говорити. Ми можемо говорити про інакші втрати для держави, коли Національний банк фінансує банк Курченка 1 мільярд гривень для того, щоб він зміг виплачувати Брокбізнесбанк, щоб він міг виплачувати депозити, які сьогодні люди не можуть забрати навіть 2000 гривень. І це очевидні факти. В ручному режимі свої банки починають фінансувати. Оце є проблема. Я одне смс буквально зачитаю. Таке враження, що влада і опозиція граються чи наївно вірять в казку про примирення, але народ має іншу думку. І одного дня опозиція не зупинить народ, який просто знесе владу, все накипіло і внутрі, мовою оригіналу, ураган. Ну, я хотів би це прокоментувати. Дійсно, буваючи щодня на Майдані, спілкуючись з людьми, які там стоять, це дійсно так. Люди, які вийшли протестувати, вони налаштовані значно радикальніше, ніж та ж парламентська опозиція. На жаль, влада цього не розуміє. І парламентська опозиція якраз людей в мирному руслі, все з кожним днем все важче встримувати. І якраз треба вирішувати це питання на наступному тижні. Вже далі тягнути цю резину, товктися в цих переговорах, яким чином, яким шляхом цю Конституцію. Є воля, треба виконувати і повертатись до Конституції 4-го року. І приймати політико-правове рішення. Тому що те рішення Конституційного суду 10-го року, ну, воно не мало ніяких на собі юридичних підстав, тому що сам Конституційний суд, по суті, він має тільки оцінювати, якийсь нормативний акт відповідає Конституції чи ні, а не змінювати, а тим більше відміняти. Тому ще один шлях, який є доволі швидкий, за один день можна його зробити, якщо Конституційний суд визнає, що він помилився, перевищив свої повноваження, в 10-му році збереться і відмінить те своє рішення. Тоді ми до кінця дня будемо жити в парламентсько-президентській республіці. Дякую, друзі. Будь ласка, займіть свої місця в залі. Запрошую до слова Віктора Матчука та Ігора Єремєєва. Єремєєва, будь ласка, до піпітрів. А поки ви йдете, я от одну повідомлення прочитаю на додачу, на завершення цієї теми. Об'єднання радикальних партій організацій українських патріотів «Правий сектор» вважає, що можливого призначення голови фракції «Батьківщина» Арсенія Яценюка на посаду прем'єра буде недостатньо.
достатньо для того, щоб завершити протистояння із владою. Про це заявив один з активістів правого сектора Андрій Тарасенко. І далі цитата: якщо на цьому все закінчиться, то користі від цього не буде. Якщо ж з цього все почнеться, то це можливий компроміс, тому що люди вийшли на майдани по всій Україні не заради того, щоб Арсеній Яценюк став прем'єром. А тепер давайте послухаємо ще, що кажуть представники фракції Партії регіонів, заступник керівника фракції Володимир Олійник, про новий уряд та можливий його склад. Будь ласка, слухаємо, потім обговорюємо. У нас є інформація, що ми на слідуючому тижні очікуємо консультації і внесення президентом кандидатури прем'єра після консультації. І, безперечно, уже сьогодні ми можемо говорити про те, що будуть проведені певні консультації з тими, хто буде підтримувати уряд. Ми за конституційні зміни, але ширші. Бо повернення в редакції 2004 року не тільки не дає відповіді на питання, які виникли в суспільства, поглибить ситуацію. Ми будемо мати два центри. Один президента прийняття рішень і кабінету міністрів. Це Володимир Олійник. Ще раз запрошую представників фракції Партії регіонів у цей зал, аби ми від них безпосередньо прямою мовою почули позицію представників правлячої партії, що вони думають з приводу формування нового уряду. Пане Ігоре, чи ви вірите, що ці консультації можуть принести якісь плоди, принаймні найближчим часом? Бо поки що вони вже, так розумію, консультації тривають попередні три тижні, але результатів ніяких немає. І що треба зробити для того, аби були результати? Ми знову повертаємося до питання професійних юристів. І пан Олійник – професійний юрист. Якщо ми хочемо заговорити питання, тоді ставимо задачу юристам, і вони його заговорять. І створюють комісію. І створюють комісію, і ми будемо довго обговорювати цю справу. І я вважаю, що це недопустимо. Я абсолютно переконаний, більшість позафракційних переконані, що сьогодні ми маємо кризу. Для того, щоб вийти із кризи, влада, і саме влада, повинна піти на якісні поступки, доказати суспільству і громадянам, що влада розуміє ті помилки, які були зроблені, і готова йти їх виправити. На мою думку, у вівторок день треба розпочати з обговорення результатів роботи закону про реабілітацію чи амністію, як правильно його назвати сьогодні. Чому? Вівторок, 17, закінчиться термін дії. І, на мою думку, у Верховну Раду повинен бути запрошений міністр МВД чи хтось із прокуратури, який повинен доповісти, яка ситуація, що відбувається. І якщо, наприклад, закон не працює, ми бачимо, тоді можливо прийняти інший закон або внести зміни, але доказати перший крок суспільству. Влада прийняла рішення і закон виконано. Друге, на мою думку, також треба чесно і відверто сказати, чи дійсно всі політичні сили, які представлені у Верховній Раді, і влада, адміністрація президента, готові робити зміни до Конституції. І прийняти якісний крок для змін Конституції. І прийняти рішення по КС. Для того, щоб внести зміни протягом декількох місяців. І сказати Європі, Росії, світу, в нас Конституція відповідає часу. І тоді можна приступити до утворення або обговорення кандидатури прем'єра і створення, як завгодно назвіть його, технічного уряду. Я абсолютно згідний з колегою з того приводу, що сьогодні в Україні є достатньо велика проблема економічна, і це питання днів. І сьогодні ті міри, які робить Національний банк з покупкою валюти через 6 днів і різні інші дії, це не вирішує проблеми. Національний банк вирішує сьогодні ситуацію день на день. Проблема криється в кризі, а це наслідки кризи. І продовжування дискусій, продовження обговорень, продовження заговорювання проблеми лише призведе до одного, що ми сьогодні маємо політичну кризу, а будемо мати економічну кризу. І тоді до політичних проблем додаються проблеми економічні, і тоді вже це буде підхоплено ще більшою кількістю людей, громадян, і наслідки можуть бути непоправимі для держави. Я би також хотів сказати, що сьогодні дуже багато політиків в різних регіонах говорять про федералізацію. І хотів би застерегти даних політиків. Думка матеріальна, не розкидайтесь думками. Тому що ціна України в сьогоднішніх кордонах – це десятки мільйонів людей. В Західній Україні репресованих, голодоморів, війна одна, НКВД. І сьогодні говорити про федералізацію в цих умовах, коли і так є напруга,
Це злочин перед не тільки сьогоднішньою Україною, а перед батьками, дідами, тими, хто сьогодні поховані на території України і на території інших держав, які були відправлені в ГУЛАГи і так далі. Тому моє переконання, що у вівторок і влада, і Верховна Рада повинна зробити якісні кроки, які показують, що вона розуміє помилки і готова їх виправити. Дякую. Кілька смс зачитаю перед тим, як надати слово Віктору Мачуку. Зараз народ настільки себе стримує, наче вулкан, але вибух не за горами. Зрозуміло, що ніхто не зупиниться, підпис Івано-Франківськ. Далі інше. Майдан буде рішати, хто буде прем'єр, знак запитання. Це смішно. А почему не ті, хто працюють і платять налоги? Далі інше. Лідерам опозиції необхідно об'явити, що всі арестовані активісти будуть признані як пострадавши від режиму і отримають матеріальну компенсацію. А міліціонери, слідчі, прокурори і судді, приймавши неправомірне рішення, привлечені до уголовної відповідальності. Опозиція грає з властю в піддавки. Вони зробили все, щоб закон об амністії не був поставлений на голосування. Який стратег розкриває час, місце і кількість штиків перед атакою? Інакше, як предательство, це не назовеш. Уверен, що закон о Конституції не буде прийнят. Ну і далі. Любой здравомыслящий человек не примет существующий режим, но любой здравомыслящий работодатель, заботящийся о своих сотрудниках, будет думать, как их содержать, и плевать, кто при власти. Не так ли? Знак запитання. Пане Вікторе, про економіку трошки поговорили, але ну тут справді зв'язка така дуже потужна, економіка-політика. Якщо не буде нового уряду і залишиться, наприклад, ВО Сергій Арбузов прем'єр-міністром, виконувачем обов'язків, чи справді нас чекає дефолт, як ви казали, там за два тижні чи за два місяці? Ну, зрозуміло, що під Арбузова Росія грошей не дасть, вона їх вже не дала. Європа або Захід грошей не дасть, тому що, ну, по-перше, він ВО, по-друге, він уже в Вільнюсі, в п'ятницю вранці його давав 100% за те, що президент підпише угоду про асоціацію. Тільки через дві години він засобами масової інформації дізнався про те, що не підписує. Ну, він може сподіватися на все до останнього, так само, як і наш канал. Та він може сподіватися на все, що завгодно, як фізична особа, але як перший віце-прем'єр, а тепер виконуючий обов'язки прем'єр-міністра, він не має права так себе вести. Але я хочу зараз не про це. Пленарний тиждень почнеться у вівторок, і от пан Ігор казав про те, що потрібно повернутися до закону про амністію. Насправді, ми не маємо права вести мову, взагалі згадувати слово амністія, тому що це означає, що людину засудили, він отримав судимість, і він вже втратив свої громадянські права. Потрібно реабілітовувати цих людей. І це буде просто повернення до статус-кво. Це ніяка не перемога опозиції, це просто повернення в нульову точку. Повернення до Конституції 2004 року – це теж повернення в нульову точку, тому що від Конституції 2004 року в незаконний спосіб відійшли в 2010 році за президента Януковича. Але є ще одна річ, про яку ми взагалі чомусь не говоримо, а без якої, на моє переконання, ця політична криза врегульована бути не може. Давайте згадаємо, хто були першими заручниками, яких взяла ця влада. Це було не 31 листопада. Це був 2010 рік. Першим був Луценко, після нього була Тимошенко. Потім та сама схема, яка зараз є, засуджена одне і друге. Один зараз на волі, але амністований, і він в своїх правах так само ущемлений. Тимошенко взагалі до цього часу в тюрмі знаходиться. А ви подивіться, що насправді відбувається. Вийшли люди на Грушевського. На Майдані в цей час проходить Вічі, і двоє з трьох лідерів опозиції кажуть, це провокатори. Наступного дня з'являється лист Тимошенко, в якому вона звертається до людей і каже, ви герої. Після того, хто люди, які на Грушевського, вони герої. Чия позиція, чия думка в цьому випадку виявилась визначальною? Тимошенко, яка за ґратами, яка нібито в політиці участі ніякої не бере. Останньої неділі один лідер парламентської опозиції каже, у нас є такий варіант Конституції, такий хороший варіант Конституції. Інший лідер парламентської опозиції каже, а у нас є ще кращий, але він інший. В понеділок з'являється різка заява Юрія Луценка про те, що не можна бавитись в такий момент і не можна мірятись варіантами Конституції. Потрібно повертатись до Конституції 2004 року. Що відбувається? Уже ввечері понеділка і один, і другий кажуть, так ми ж не проти.
Ми ж не проти. Давайте будемо повертатись до Конституції 2004 року. Тобто є два політики в Україні, одна за ґратами, інший на волі, яким формально заборонено брати участь в політичному житті країни. Але без яких, як ми вже бачимо, справи не робляться. З'являється інформація, що Клюєв їздить до неї, потім якось незграбно спростовують, так і не зрозуміло, їздив, не їздив. Їздить туди Турчинов, їздить туди Яценюк, сьогодні вони прес-конференцію проводили. Чому ми маємо жити в якійсь країні задзеркалля, в якій ніколи кризи не врегульовуються? На моє переконання, цих людей потрібно повернути в політику, реабілітувавши їх точно так само, як і всіх тих, кого закупили після 1 грудня, дати їм можливість займатися політикою. Тоді політика стане набагато гострішою, ніж вона є сьогодні, але тоді буде литись в лапках кров політиків, які між собою будуть гристись, але не буде проливатись кров людей на майданах і на вулицях України, міст України. Тоді повернеться нормальна боротьба, якщо хочете, війна, але політична, яка буде закінчуватись політичною смертю когось з політиків або політичним возвеличенням когось з політиків, народ України вільніше почне дихати. Ви згадайте той час, коли політики гризлися між собою. 5 років назад. Як народ жив в той час? Політики гризлись, люди сміялись. Сьогодні політики ходять, жують, не зрозуміло що. А як людям живеться сьогодні в Україні? Тому повернення статус-кво – це як стартова позиція для порозуміння Конституції 4-го року, реабілітація політиків, реабілітація всіх захоплених після 1 грудня. Дякую. Після того, я впевнений, буде знайдений варіант. Дякую. Я кілька смс ще зачитаю, а потім от, читаю все, щоб нас інколи звинувачують в упередженості. Прочитаю все. Бізнес імпорта вже поставили на коліна. Завтра безробітних може стати десятки разів більше. Підприємства почнуть закриватися. Інше. По-моєму, влада просто затягує час. Треба діяти вже зараз радикально. А скільки вже можна переписувати ту конституцію під нову, вибачте, попу? В США такого не роблять. Далі. Знову дурите людей і будуєте бандитську державу? Знак запитання. Хто така Тимошенко? Ворюга? Ворог українського народу? Ви вже керували, що від України жахалися Європа і Росія. Геть з української політики. І ще одне. Все, що робить опозиція, це не законно, а все, що робить влада, законно. Диктатор Янукович загнав Україну в помийну яму. Вихід один – перезавантаження всіх гілок влади і нищівна люстрація. У Януковича є один вихід – самому залишити посаду президента. Пане Ігоре, але яка ще є в нас запас часу, запас міцності в Україні як держави, в українській економіці як в економіці і в українського суспільства як в мирного суспільства, яке ще поки, слава Богу, не виходить зі зброєю і не влаштовує збройні революції на вулицях? Я вважаю, що часу в нас немає, тому що питання економіки – це питання днів, ми не говоримо про місяці. І стосовно, і виходячи з тих смс, які ви отримуєте зараз під час передачі, ми бачимо, як налаштовані громадяни. І мені здається, що часу немає. І це повинен розуміти кожний, хто сьогодні, від кого залежить хоч якийсь, хоч мінімальний крок, або від кого залежить кожне рішення. Дуже хотілося б, щоб сьогодні політики точно розуміли, що вони говорять, до чого вони закликають. І думали не лише про сьогоднішній день, а думали про майбутнє саме держави. І про людей, які стоять на вулиці. Але я вважаю, що часу немає. І заговорювати, або дискусувати, або обговорювати і знову робити перерви парламент не має права. Це моє глибоке переконання. Дякую. Віктор Мачук, але коротко, прошу. Я тільки хочу підтвердити. Золотовалютні запаси Національного банку України з 38,6 мільярда доларів впали до 17,8 мільярда доларів. Колись нам говорили, що 21,5 мільярд – це критична межа, нижче якої золотовалютні запаси в Україні бути не можуть. Так, але важливо ще розуміти одну річ. З тих 17,8 лише 20% – це валюта і золото. 80% – це невідомо, наскільки ліквідні цінні папери. Люди добрі. Я вже не до людей звертаюся, вже до влади. Не маєте розуму, не маєте совісті, майте страх. Я не є прибічником Юлії Тимошенко.
Тимошенко. Я ніколи не був в партії «Батьківщина». Але самозбереження повинно продиктувати те, що потрібно випускати і давати можливість політичній боротьбі. Дякую. Друзі, будь ласка, займіть своє місце в залі, пане Ярославе. Потім ще буде слово. Ігор Швайка і Володимир Воїш ще в нас не були за пюпітрами. Будь ласка, поки ви йдете, подивимося ще одне відео. Сьогодні Віктор Янукович запропонував проголосити 9 березня, день народження Тараса Шевченка, днем національного примирення українського народу. Про це з такою ініціативою він виступив під час спільного засідання Ради з питань підготовки та відзначення 200-річчя Кобзаря, яке ми, відповідно, відзначатимемо 9 березня цього року. Давайте слухаємо президента, потім повертаємося до розмови. Давайте 9 березня оголосимо днем національного примирення. Ми почнемо процес оновлення наших стосунків з нашими стратегічними партнерами. Оновлення. Ми подивимось по-новому на наші стосунки. І я переконаний в тому, що прийшов той час, коли ми повинні подивитись, перш за все, на нашій землі один одному в очі і сказати, про що ми мріємо. Якщо сьогодні перемир'я, то за перемир'ям повинен бути мир, так? Якщо ми будемо говорити про перебудову нашої країни, то за цим повинно покращитись життя наших людей. Якщо ми кажемо про єдність, ми припиняємо розбрат між регіонами. Цього сьогодні вимагає від нас Україна. Дякуємо за надане відео нашим колегам з П'ятого каналу. Ось так, Віктор Янукович хоче оголосити 9 березня днем національної єдності, примирення. Пане Володимире, ваша думка, коментар. Як ви думаєте, про що мріє президент, коли він каже, про що ми мріємо, давайте визначимо, будемо працювати разом, перебудовувати країну. Яке, як ви думаєте, бачення президента виходу з цієї ситуації? Ну, то, що президент говорить о національному примиренні, це дуже добре. Я просто согласен з предыдущими виступаючими по поводу того, що времени, очевидно, до 9 березня у нас не так много, и ждать не стоит этого, а необходимо решать этот вопрос немедленно. Потому что экономика страны уже не на грани кризиса, уже в кризисе, в полноценном. Остается немного для того, чтобы ее спихнуть окончательно в пропасть. А для того, чтобы этого не произошло, нужна консолидация всех сил. Общественное движение «Украинский выбор» поддерживает все идеи, все политические силы, которые сегодня стремятся объединиться для того, чтобы в стране воцарился мир и страна двигалась позитивно в направлении своего развития. Все силы, которые представляют из себя экстремистов, значит, людей, призывающих к забастовкам, людей, призывающих к руине, превратить Украину в руину, мы не поддерживаем, мы категорически против этого и будем с этим всячески бороться. Мы считаем, что сегодня это люди безответственные. И принятие решения по поводу забастовки – это ошибка, с одной стороны, политическая, потому что если что-то предпринимает какая-то политическая сила, она, объявив это, должна делать. А говорить о забастовке и выводить безработных на час обеденного перерыва – это разные вещи. Не надо об этом тогда так и говорить. Не надо пугать страну этой забастовкой. А потом, если об этом заявляется, то вы же пугаете инвесторов. Вы же пугаете весь мир об этом. Вы же пугаете кредиторов, у которых мы просим деньги для того, чтобы не упасть в яму окончательно. Поэтому Медведчук не ходит сегодня и не предлагает никаких забастовок. Он делает гораздо больше для того, чтобы Украина разделилась на три части. Медведчук в течение двух лет проводил международные конференции для того, чтобы доказать о том, что вектор экономической интеграции, связанный с вхождением в таможенный союз и Евразийский экономический союз, играет огромную положительную роль для экономики Украины. Это было доказано. И теми действиями, которые, наконец, правительство, приняв решение отказаться от кабального договора с ассоциацией с Евросоюзом, перешел на соглашение с Россией. И эти действия уже в декабре бы мы имели полномасштабный кризис, если бы Россия не дала тогда эти 3 миллиарда. И мы бы сегодня не имели тех проблем, если бы поступательно реализовывались те соглашения, которые были достигнуты президентами
наших стран 17 декабря. А чего но они не реализуются? Они не реализуются очень просто, потому что страну поставили снова на грань кризиса. Потому что ходят люди, которые призывают к забастовкам, к неповиновению, к неплатежам в бюджет. То вот, кстати, вот, кстати, а что это? Не проблема? Это что, не проблема? Вот вы сегодня заявляете о том, что вы создадите какое-то, какое-то майданное правительство. Давайте короче, да, будь ласка, я два слова сейчас. У мене питання. Да, мне потом просто, я хочу, чтобы ответ получили. Канал ТВ одержує від цієї громадського руху плату за рекламу чи ні? Якщо ні, то це дуже погано. Тому що коли кожна постійна істота від українського вибору приходить, пане, ну давайте замість, не ображати, гостей. Замість конкретики рекламує Медведчука, український вибор, екс-суддів Конституційного суду, які таку єрість несуть і кланяються в ноги Росії. Товариство, якщо канал TVI за це не одержує рекламні кошти, то у мене виникає велике питання, чого оці клоуни роблять цих студіях постійно? Ці клоуни такі самі гості нашої програми, як і ви. Ні, клоуни не представляють ні крім себе і Медведчука більше нікого. Вони представляють позицію певної частини українських громадян. Якої? Артем, якої? Я Ігор. Ігор, перепрошую. Тої частини, яка живе частково на сході України. І все, нікого більше. Нікого. Я представляю 2 мільйони українців, які проголосували за свободу. Батьківщина представляє 4,5 мільйона українців, які проголосували за Батьківщину. Удар представляє понад 2,5 мільйона, які проголосували за удар. Пане Ігоре, відповідь дана. Ми представляємо сьогодні понад 10 мільйонів українських виборців, які делегували нашим політичним силам представляти Україну. Ігор Єремєєв представляє один округ, який він представляє. Він з колегами, ви, крім Путіна і його кума Медведчука, не представляєте нікого і представляти ніколи не будете, повірте. Я не хочу, щоб наша програма опускалася до рівня, пам'ятаєте? Альтернативне мнення по сравнению з тим, який представляє тих, які ви. Пам'ятаєте, Ільф і Петров, Золотой тіленок, і там оця сцена, ти хто такий, давайте не перетворювати нашу програму на з'ясування стосунків між собою. Пане Ігоре, давайте по суті, будь ласка. Яке, зрозуміло, будь ласка, яка позиція фракції, партії, ВОС Свобода з приводу формування нового технічного або коаліційно-партійного уряду. Чи згодна ВО «Свобода» партія як партія входити до складу цього уряду, за яких умов і якими представниками, можливими і ймовірними міністрами? Будь ласка. Ви знаєте, я почну з того, що насправді той ВО уряду, який є сьогодні, насправді не представляє нікого і робить абсолютно злочинні речі. Я вчора був на засіданні уряду і на власні вуха і очі бачив ті всі документи, які розглядаються, власне, як проходить обговорення. Що сьогодні вміє говорити, вміє, як керувати урядом ВО прем'єр-міністр Арбузов? Ну, я цитую дослівно практично. Питання номер 2-5. Всі читали? Читали. Запитання є? Немає. Пропозиції є? Немає. Ухвалено. Питання 2-6. Найменування. Всі читали? Читали. Запитання є? Немає. А після виходу з будівлі уряду, будинку уряду, я зустрічаю на сходах такого собі відомого в Україні персонажа, який називається Курченко. Ввечері вчорашнього дня ми одержимо інформацію, що Брокбізнесбанк одержав випадково 1 мільярд гривень для стабілізації фінансового стану Брокбізнесбанку. Один момент. Другий момент. Вчора і позавчора до мене в приймальню приходять харківські вчителі, яких управління освіти Харківської міськради, це яке так полум'яно бореться з фашизмом, примушує написати заяви на скасування одержання частини заробітної плати, а саме класне керівництво, гуртки, позакласна робота, виховна робота. Тобто тих вчителів, у яких є колосально величезна зарплата, приблизно так 1500, їх примушують відмовитися від частини зарплати, тому що єдине пояснення, яке існує, у нас перерозход 10 тисяч. На кого, на яку, в розрахунку на кого – невідомо. Оце є, власне, позиція сьогоднішнього уряду. Зрозуміло, що відповідаючи на, знаєте, на риторичне питання Олійника, не в доброму товаристві буде згадано це прізвище, які питання стоять перед суспільством. Да я можу сказати, кожен із нас, хто є на Майдані, може сказати, питання, яке ставить сьогодні суспільство, коли вони вже поздихають.
прямо і безапеляційно. Можливо, це не красиво, але це звучить нормально. Стосовно того, скільки у нас часу. Дуже проста ситуація. Ми сьогодні зменшуємося. Пройшли ми ватерлінію чи не пройшли? Це не важливо уже. Якщо для економіки негативні значення ми повинні зупиняти, то ми сьогодні негатив накопичуємо і накопичуємо кожного дня. Коли треба зупинитися? Позавчора. Позавчора треба було зупинитися. Яким чином це треба зробити? Люди, які стоять на Майдані, сьогодні мав ще одного речника від так званої партії регіонів, який каже, ну 90% людей не розуміють, лише 10 фахівців зрозуміли. Нічого подібного. Люди, які стоять на Майданах України, це є люди, які дуже добре розбираються в політиці, які грамотно і прагматично підходять до цих речей, які розуміють, що повернення до Конституції 4-го року – це не є панацея. Це є лише один із способів обмеження диктаторських повноважень президента Януковича, з якими він не обирався. Це перехідний момент, він не є вирішенням ситуації, він є початком вирішення. Уряд, який на сьогоднішній день може бути сформований, я би не називав його технічним, я би не називав його позаполітичним. Ну, не може бути позаполітичного уряду. Уряд – це апріорі структура політична, і вона все одно буде реалізувати державну політику. От що сьогодні треба зробити майбутньому прем'єр-міністру, незалежно, як буде його прізвище, і міністрам, які будуть працювати протягом мінімального часу, представити на розгляд і затвердження парламенту що? Програму діяльності уряду. Чинний уряд під проводом Азарова, а зараз Арбузова, 4 роки пропрацював без жодної, правда? Без жодної програми. Президент помінявся, уряд не подав програму, парламент прийшов, президент не подав, парламент не затверджував програму. Тобто уряд працював, знаєте, виходячи із такого анархічного принципу. Дякую. Коли ми втратили мету, ми збільшили швидкість. Дякую. Пане Володимире, коротко вам ще слово, и потом финальная реплика. Я не буду отвечать на то, что говорит пан от свободы, поскольку кроме невоспитанности здесь ничего нет. А вот что касается вопроса правительства и вот это предложение, которое сегодня озвучивает Батьковщина, формирование правительства от Майдана, мне просто хотелось бы задать уточняющие вопросы. А что это значит от Майдана? Это в правительство войдут там руководители казачьих сотен или, значит, вот как Матрос Железняк был там после в 17-м году. Вот что имеется в виду под всем этим? Что это правительство должно получить народное доверие. То есть это правительство народного доверия, а не правительство Майдана. Кого, які герої? Кого казачество Донское, яке запрошує російські збройні сили у Путіна війти в Україну? Пане Юрію, ну Донское казачество – це теж наслідки наших українських козаків, так що вони частково теж українці. Ні, це не припинена діяльність зовнішніх. Зрозуміло. Друзі, я одне повідомлю. У мене супруга кубанська казачка. Це плохо? Традиційні українські землі. Українська земля – це непогано. Правильно. Друзі, я останнє повідомлення зачитаю, потім фінальне слово. Щодо Брок Бізнес Банку. Офіційне повідомлення. Пане Володимире, Нацбанк готовий надати Брок Бізнес Банку 2 мільярди гривень рефінансування, з яких у середу вже виділив, тобто вчора, 1 мільярд гривень, що дозволить стабілізувати ситуацію в банку. Про це повідомив заступник голови наглядової ради групи компаній ВТЕК Борис Тімонькін. ВТЕК, я нагадаю, належить Сергію Курченку. Проїжджає по проспекту Перемоги, а в Брок Бізнесбанк на проспекті Перемоги стоїть черга людей 50-100. Банк підтримують і акціонери, і Нацбанк. Ми купили певні папери, під них отримали перший транш рефінансування на 1 мільярд. Тому будуть виконані всі платежі, які дотримувалися, і всі банкомати будуть наповнені, додав Тімонькін. Ну, слава Богу, принаймні, вкладники банку зможуть отримати свої гроші, хоча і з державної кишені, а не з кишені власника банку. Тепер, будь ласка, фінальне слово, Віктор Мащук. Я хочу повернутися до намагання створити міф, ніби сьогоднішні проблеми в Україні якимось чином пов'язані з Майданом. Безперечно, Майдан вплине на стан справ в країні. Але це буде не сьогодні, вірніше, це трапилось не сьогодні, буде не завтра, це буде відтермінована перспектива. Те, що відбувається сьогодні в Україні, пов'язано з тим, що золотовалютні запаси в країні зменшуються, починаючи з липня 2011 року. Ніяким Майданом тоді ще не пахло. 21 місяць скорочується послідовно щомісяця промислове виробництво в Україні.
Останній цвях в домовину української економіки вбив початок співпраці або зближення з Росією. Як тільки в грудні були досягнуті домовленості, стало зрозуміло, це питання тижнів або днів. Дякую. Так і трапилось, Ігор Єрмолаєв, на жаль. Я вважаю, що не може ніколи в країні 46-мільйонним народом політика домінувати над економікою. І якщо сьогодні політики не знайдуть рішення, ми будемо мати крах економіки. Крах економіки посилить протистояння. Тому в мене є глибоке переконання, що на слідуючому тижні, а це вже години, політики повинні знайти рішення виходу з кризи. І це повинні бути декілька потужних кроків на зближення з українським народом. Дякую. Ярослав Гінка. Ми переглянули відеосюжет з президентом і, на жаль, дуже мало часу приділили. Насправді, там важливі слова сказав президент. Це перемир'я і це є цілісність країни. І я надіюсь, що правоохоронні органи, прокуратура і СБУ почули свого президента, який їм чітко сказав розібратися з тими, хто закликає до федералізації. Розібратися з тими, хто сьогодні, попри оголошений закон про реабілітацію, арештовує щодня людей. Щодня. Нагадую, доходить до того, що керівників обласних організацій партії «Удару», «Свободи», Це взагалі нонсенс. Такого ніколи в житті не було країни. Друге питання. Щодо коли закінчиться Україна, коли крах настане і коли у нас ця крапка. Я вам скажу, і прекрасно це знає представник українського вибору, коли закінчиться Олімпіада в Сочі. Ось тоді у нас насправді почнуться проблеми. І запитання, бо я не зміг запитати, чи бачите ви свого керівника на посаді прем'єр-міністра України? Ну, Володимир Вович, тоді фінальне слово. По цьому поводу Медведчук вже ясно сказав, що він не стремиться занять никакой пост ни в этом, ни в следующем правительстве Украины. Он заявляет о том, что работа в общественной организации «Украинский выбор» доставляет ему удовлетворение, и он действительно делает большое полезное дело, поскольку открывает возможность проводить реальные дискуссии и обсуждать вопросы экономического развития страны. Что до уряду? Да. А что до уряду вы имеете в виду в майбутнего, да? Это должно быть такое правительство, вот на сегодня, вы понимаете, мы же находимся в состоянии критическом. И сегодня можно, понятно, что все, кто думает о формировании правительства, думают в первую очередь о тех интересах, которые вот, значит, стоят за их группами. Но сейчас вопрос стоит главным. Под какое правительство кредиторы дадут деньги? Ну, все же это понимают. Но говорите же об этом Россия прямо. Россия даст под Медведчука деньги? Россия даст под то правительство деньги, которое не свернет с пути вектора... Дякую. Андрій Павловський, Ігор Швайка, але по 10 секунд буквально, дуже коротко. Ну, ми повинні розуміти, що напруга в суспільстві зростає. Це розуміє опозиція. На жаль, цього чи не бачить, чи закриває собі очі і живе в іншому світі влада. Влада, в першу чергу, повинна зробити кроки, які знімуть. І першим кроком, суттєвим, це буде дійсно повернення до Конституції 2004 року. Дякую, Ігор Швайка. Якщо це не відбудеться, буде говорити вулиця тоді. У нас немає амністії, у нас повинна бути реабілітація. Дякую колегам, що підтримали. Сьогодні там продовжили вводити цю тезу в реальність. Всеукраїнське об'єднання «Свобода» в липні ще створило уряд національної альтернативи як прообраз тіньового уряду. І ми готові з нашими партнерами узгоджувати позицію, говорити про коаліційний уряд, створення його як презентацію. І на головне, на цей час повернення до Конституції 2004 року є лише перехідним етапом, після якого ми повинні уже в мирний час сідати і говорити політичні сили, які мають представництво від народу, говорити про майбутні шляхи виходу України як одної з ключових країн європейської спільноти. Дякую, пане Ігоре. Це було сьогодні про головне. Зустрінемося завтра, як завжди, на цьому каналі ТВАЙ о 20:00. Завтра в нас велика підсумкова двогодинна, 2,5-годинна програма з великим залученням і експертів, і політиків. Дивіться нас завтра. Така буде маленька презентація. Прем'єра сьогодні про головне підсумки. Це був Ігор Чичеринда з вами. Залишайтеся на нашому каналі після короткої реклами. Новини. Дякую всім.